Октонавти, зайняти місця. Барнаклс! Квазі! Пейсо! Вивчати, рятувати, захищати. Октонавти! Октонавти і пінгвіни Аделі. Вітаємо в Антарктиці, найхолоднішому місці на Землі. Занадто холодно для піратів, але не для моїх братів, пінгвінів Аделі. Не дочекаюся зустрічі з ними. Друже, а можна зустрітися у теплішому місці? Пінгвіни Аделі більше ніде не живуть. Антарктика – їхній дім. Ми припливемо якраз вчасно. Щойно вилупилися їхні малюки. Ми з Квазі та Пейсо допоможемо їхнім батькам. Так, а як допоможемо? Будемо їх нянчити, звісно. Нянчити? Квазі, Пейсо, у шлюб один. Привіт, Пейсо. Дякуємо, що ви подбаєте про дітей, поки ми пошукаємо їжу в океані. Мамо, тато, можна й мені? Я не боюся плавати в океані. Ти ще маленький. У тебе не виросло пір'я для плавання в океані. Так, Року, у дорослих пінгвінів є спеціальні перинки, які зігрівають нас у крижаній воді. Ти змерзнеш, якщо попливеш в океан, і можеш навіть захворіти. Бувай, Року, ми скоро повернемося. Особливо наглядай за Року, він шибай голова, зовсім безстрашний. Не хвилюйтеся, я таких знаю. То що в коробці? Подарунки для всіх. Камінець? Саме так. Пінгвіни Аделі збирають камінці, щоб звити свої гнізда. Бачиш? Ходіть сюди. Камінців вистачить на всіх. Мене звати Фліп, а мене Плап. Подарунок для тебе. А це для тебе. Твій камінець кращий, ніж мій. Поглянь. З цими важко. Побачимо. Ось. Ці камінці абсолютно однакові. Дякую. Молодець, Пейсо. Капітане, айсберг рухається в бік октопода. Уже біжу. Пейсо, Квазі, вам доведеться доглядати пінгвінчиків без мене. Пропущу усі веселощі. Не всі веселощі. Я дбатиму про більшу частину пінгвінчиків, а ти про Роко. Лише Роко? Я впораюся з зав'язаними лапами. Фліпе, Флапе, відійдіть від краю. Ну, схоже, ми лишилися самі. Тож, що? Роко? Де він дівся? Роко! Квазі! Бабочка! Ти шибай голова. Моя мама завжди так каже. Поміняймося. Я хочу старий камінець. Чому? Бо він кращий. Я певен, що ваші камінці однакові. Ні, на моєму була коричнева цятка, а на цьому немає. Віддай. Ні. Ми можемо домовитися. Фліпе? Я Флап. Він Фліп. Вибач, Флапе. Тобто Фліп. Так, Флупе, тобто Фліпе, як же вас розрізнити? Флапе, якщо перекинеш камінець, побачиш таку ж цятку, як і на Флаповому, тобто Фліповому. Твоя правда. Фладі, тобто Раді? Так. Фух. Бачиш того птаха? Так, друже. Я люблю з ним гратися. Дивися. Аго, ти! Великодзьобий птах! Я тебе не боюся! Бачиш? Бачиш? Він летить до нас. Обий
мене грім. Він летить по тебе. Було весело. Було небезпечно. Роко малюче, ти маєш бути обережніший. Навіть коли я був піратом, я ніколи... Де він дівся? Роко? Квазі? Бомбочка! Сьогодні у капітана Барнаклса найлегше завдання. Так, вода стала щільнішою. Викликаю капітана Барнаклса. Насувається сильний шторм. Через це айсберг змінив свій курс. Він рухається до... мене! Деші, вмикай октотривогу! Октонавти на пускову ділянку! Нафти, на нашому шляху сильний шторм. Він небезпечний для пінгвінів Аделі. Вони можуть заблукати в океані. Шторм принесе сніг і лід на узбережжя. Пейсо і Хвазі мають тримати малюків у теплі. Деші, зв'яжися з Пейсо і скажи готуватися до снігу і льоду. Слухаюся, капітане. Я врятую батьків пінгвінів Аделі, але мені потрібен більший шлюб. Двійко, чекай мене на шлюбі 3. Так, Кеп. Октонавти, до роботи. Тримайтеся, пінгвіни, я до вас пливу. Співав. Ще двоє. Тримайтеся. Усі на борт. Потрібно знайти теплу схованку. І швиденько. Використаємо бинти. Бинти? Квазі, кидай мені бинти якнайшвидше. Готовий? Так, але... Кидай! Усе готово. Ого. Ідеально, любий друже. Усів на намет. Це так весело. Я не хочу просидіти в наметі весь шторм. Роко, друже, тобі тут надто холодно. Ну, добре. Добре. Чудова ідея. Тепло і затишно. Так, Роко? Де Роко? Тут його немає. Тоді він на вулиці. Піду по нього. Роко! Роко! Квазі! Роко! Я не можу ворухнутися. Тримайся, друже, я вже йду. Квазі! Бомбочка! Бомбочка! Це було небезпечно. Ходімо у намет, зігріємося. Добре, Квазі. Ми б уже всі замерзли, якби не намет Пейсо. Як там моя мама і тато? Як вони повернуться в такий шторм? Не хвилюйся, капітан Барнаклс усіх привезе. А капітана ніщо не зупинить. Айсберг може його затримати. Знову цей айсберг. Капітане, як ми повернемося? Не бійтеся. Наш шлюб 3 – криголам. Пінгвіни, буде трішки трясти.
Я ж казав, що капітан поверне ваших батьків. Мамо, тату! Октонавти, дуже вам дякую за... Заждіть, де Роко? Де Квазі? Ще один раз, друже. Бабочка! Бабочка!